Місто Мукачево демонструє не лише свою успішність в запровадженні медичної реформи, адже, як відомо, це місто номер один в Україні за кількістю підписання договорів із сімейними лікарями. Нещодавно місто Мукачево підписало ще один договір з Інститутом серцево-судинної хірургії імені Амосова. Хто має право пройти безкоштовне лікування в цьому інституті та про інші медичні програми – про це в розмові без коректур. Начальник відділу охорони здоров'я в місті Мукачеві Любов Іванівна Мандзич, гість програми «Без коректур». Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Отже, про програми, які діють в медицині в місті Мукачеві. Зокрема, нещодавно місто Мукачево підписало ще одну програму, уклало договір з інститутом, Національним інститутом Амосова про лікування жителів міста Мукачева безпосередньо і отримання всіх медичних послуг в цьому інституті. Розкажіть, будь ласка, про це. Дійсно, місто Мукачево є унікальне, яке славиться своїми соціальними проєктами, соціальними програмами, в тому числі і медичними цільовими програмами. Дійсно, на квітневій сесії цьогоріч ми прийняли унікальну програму, яка передбачає надання медичних послуг інститутом Амосова для мешканців міста Мукачево абсолютно безкоштовно. Тобто ми будемо перераховувати кошти за надані медичні послуги в даному закладі. Це дійсно унікальна програма тому що до цього часу ми не мали можливості перераховувати кошти безпосередньо в заклади охорони здоров'я, незалежно якого рівня, із одного бюджету на інший бюджет. Зміни, які були внесені в рамках реформування галузі охорони здоров'я, інститут Амосова включений до пілотного проєкту, і це надає нам можливість перераховувати ці кошти. Чим це є добре? Це є добре тим, що пацієнт, лягаючи на лікування в даний заклад, він отримує повністю медичну допомогу і він не думає, які ліки необхідно йому купити, скільки буде коштувати сама операція. Він лікується, а вже перерахунки здійснюються між відділом охорони здоров'я і інститутом. Це дуже добре. Хто зможе отримати допомогу в Національному серцево-судинному інституті імені Амосова? Виключно за медичними показами. Тобто це високоспеціалізовані оперативні втручання, які не можуть бути надані в межах області, на базі обласного кардіологічного диспансеру, і скеровуються відповідно на вищий рівень надання медичної допомоги. Тобто, якщо є складні вади вроджені в діток, в дорослих, потрібно якісь складні оперативні втручання, імплантування, навіть пересадки серця, це все виконується на базі інституту Амосова. Тобто пацієнт поступає, а ми здійснюємо перерахунок коштів. Які в серцево-судинному напрямку сьогодні надаються медпослуги в місті Мукачеві? Серцево-судинні захворювання – це одні з найбільш поширених захворювань серед населення не тільки міста Мукачева, а в цілому світі. І, звичайно, медицина розвивається як і в світі, так і в нас. Якщо ми буквально ще років 10 тому майже не говорили про оперативні втручання при ішемічній хворобі серця, то зараз це є звичайне оперативне втручання, яке дуже широко використовується. Тобто йде процес стентування, відновлюється кровотік у судинах, і людина нормально може далі працювати без будь-яких явищ декомпенсації, компенсації, задишки і тому подібного. Тобто покращується якість життя і, звичайно, тривалість життя також. Це новий напрямок кардіології, який зараз у нас розвивається дуже інтенсивно. Окрім того, ми вже зараз можемо провести нашим мешканцям більш складні оперативні втручання. Це комбіновання, це коли потрібно встановлювати різного роду імпланти, клапани. Звичайно, це робилося раніше, але зараз технологічно воно набагато краще робиться. Тобто всі зараз операції проводять в районній лікарні? Ні, і це роблять виключно в обласному кардіологічному диспансері і в інституті серця в місті Києві. Любов Іванівна, скажіть, будь ласка, чи є вже перші пацієнти, які пройшли лікування в інституті Амосова в рамках цієї програми? Зараз угода знаходиться на стадії підписання. Я думаю, що з понеділка вже перші пацієнти будуть поступати в інститут Амосова якраз по цій системі. Тобто без будь-яких відшкодувань по перерахунку коштів вони будуть отримувати медичну допомогу в повному обсязі, абсолютно безкоштовно. Але я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ, що в принципі у нас тісна співпраця з усіма закладами високоспеціалізованої медичної допомоги в Україні діяла і до того часу. Просто існувала інша система відшкодування коштів. Людина
йшла на лікування, витрачала власні кошти, заощадження, кредити і так далі, збиралися родичі. А коли вже поверталася у місто Мукачево, то через програму управління соціального захисту вона отримала ці кошти, їй повертали. І, звичайно, це були певні незручності. Зараз воно буде набагато простіше, не треба збирати ніякі гроші, треба йти лікуватися. Який термін, от коли людина отримає гроші вже на лікування? Вона не буде що вже змінює, отримувати. Що змінює ця програма? Вона вже не буде отримувати кошти, вона буде йти тільки на лікування в інститут Амосова. Тобто людина приходить на спочатку до фахівця районної лікарні, якщо я маю певні медичні покази, скеровую обласний кардіологічний диспансер, і тільки кардіохірурги обласного кардіологічного диспансеру визначають потребу щодо консультування з подальшим оперативним лікуванням в інституті кардіохірургії імені Амосова. А кошти будуть перераховуватися безпосередньо від звичайно. Звичайно. І відшкодування вартості проїзду йде, і відшкодування вартості оперативного втручання. Це не питання пацієнта. Вартість оперативного втручання на сьогоднішній день не має цікавити пацієнта. Його справа – лікуватися. Щодо дорослого населення зрозуміло, а от якщо потрібна допомога діткам, якщо дитина потребує операції на серці чи якихось інших процедур, куди звертатися, як діяти, які документи для цього потрібні? Процедура така сама. Звертається до обласного дитячого кардіолога, отримує скерування через департамент охорони здоров'я в інститут Амосова, консультується при потребі оперативне втручання і також така ж сама процедура. Їх не має цікавити вартість оперативного втручання. Чи багато сьогодні мукачевців потребують операції, потребують якихось серйозних втручань на серце? Тому що відомо, що серцево-судинні захворювання прогресують. Зокрема, яка ситуація в місті Мукачеві? Така, як у цілому світі, в Україні загалом. Звичайно, це ще раз акцентую увагу, це є найбільш поширені захворювання серед населення. Серцево-судинні захворювання. Знову ж таки, в зв'язку з тим, що розвивається дуже інтенсивно кардіохірургія і оперативні втручання значно покращують якість життя, то кількість оперативних втручань з року в рік зростає. А до цього часу трошки були перепони в зв'язку з тим, що це таке дороговартісне лікування. То завдяки цільовим медичним програмам до цього часу ми відшкодовували вартість, а зараз безпосередньо будемо перераховувати за оперативні втручання, і доступність до такого виду лікування значно підвищується. Тобто ця допомога стає доступною для всіх мешканців Мукачева. А тим людям, яким ви вже відшкодували, тільки в рамках іншої програми, скажіть, будь ласка, з якими проблемами от зверталися з мукачевці? Які захворювання турбували? Абсолютно різні захворювання. Це від вроджених вад, це в основному в діток. І як найбільш поширена, звичайно, ішемічна хвороба серця, яка має свої ускладнення, які треба усувати тільки хірургічним методом. Ішемічної хвороби серця є дуже багато, звичайно. Якщо до тих оперативних втручань більш з осторогою відносилися люди раніше, боялися, то зараз, бачачи, наскільки воно покращує життя там рідним, близьким, сусідам, то зараз набагато є більше звернень. І я думаю, що з року в рік кількість оперативних втручань на серці буде тільки зростати. Не тому, що пацієнт, він є важчий став, як був учора. Просто на сьогодні ми маємо можливість покращити якість життя. За розрахунками лікарів, наскільки вдасться знизити смертність внаслідок серцево-судинних захворювань завдяки от таким програмам? В цілому тривалість життя людини залежить не стільки від медичних показів, а й багатьох інших. І питання медицини займають всього 10%. Тобто ми, звичайно, ми плануємо знизити смертність від серцево-судинних захворювань, зменшити смертність при гострих серцево-судинних захворювань. А час покаже, наскільки зараз основне наше завдання – це покращення якості життя. Звичайно, основне не так, чи живе людина, а як вона живе. Це дуже має велике значення. Є вже кількість, от статистика, скільки людей звернулося з серцево-судинними захворюваннями, звернулися і цікавляться цією програмою? Звертаються, звичайно. Ну, скажу вам тільки дві цифри, ви зробите самі висновок. Якщо минулоріч ми всього зробили операції на серці 27, то за 4 місяці цього року ми вже маємо 37. Тобто значно зросла кількість оперативних втручань. Якщо звернення минулоріч у нас було всього 4 до інституту Амосова, то на сьогоднішній день ми вже виходимо на десяток. Тобто значно більше людей почали звертатися, і це є більш доступно, і, звичайно, люди користуються цим. Скажіть, будь ласка, оплачуватиметься
і, ну, до прикладу, і оперативні втручання, і інші процедури, чи навіть медикаменти, які необхідні? Однозначно, це включає повний пакет медичних послуг і медикаментозне лікування також. Будемо перераховувати пакет медичних послуг, чи не варто? Це є індивідуально в залежності від патології, звичайно. Інколи це заключається в невеличкій процедурі, людині стає краще, вона йде додому зразу, вже можна це зробити амбулаторно, а інколи то розтягується і на декілька тижнів, і продовжує лікування. У нас в умовах стаціонар це все індивідуально. Наскільки підписана угода з інститутом Амосова? Ну, ми десь тут обмежені законодавчо, це тільки на цей рік передбачає, тому що пілотний проєкт діє на протязі 2018 року. Ми першочергово заключили таку угоду з інститутом Амосова, але якщо буде потреба, ще є три інститути, які включені до даного пілотного проєкту. Це інститут імені Шалімова, трансплантологія, це інститут нейрохірургії і інститут кардіології Стражецько. Чотири інститути, які мають право по таких угодах надавати медичні послуги. Ми йшли по принципу, де більше звертається пацієнтів. Якщо в інститут Шалімова 1-2, у 2 роки звертається, то ми поки що угоду не заключали. Але якщо буде така потреба, ми заключаємо угоду і також будемо передбачати на це кошти. А коли саме планується підписання з цими інститутами? По потребі, виключно по потребі. Якщо на сьогоднішній день ми маємо травень місяць, вже червень фактично, і жодна людина не звернулася з проханням, з показами для лікування в інституті Шалімова, то відповідно і не є потреби в тому. Якщо буде, то я думаю, депутати для таких сил зберуться, і ми швиденько це підпишемо, затвердимо, і людина поїде на лікування. Можемо говорити про систему фінансування? Скажіть, будь ласка, яким чином фінансуватиметься оця програма, який відсоток фінансує місто Мукачево і який держава? Ну, питання дуже цікаве, звичайно. На сьогоднішній день ми не маємо чіткої системи, що фінансує держава і що фінансує міський бюджет. Якщо ви зайдете на сайт Міністерства охорони здоров'я, то, звичайно, знайдете цей перелік, але він не є дуже конкретним. Тобто обмежене фінансування, обмежений пакет надання медичних послуг. Першочергово, звичайно, це діти будуть діти безкоштовно. Першочергово це будуть якісь важкі патології йти безкоштовно, але інститут МОСОВ, Міністерство охорони здоров'я на сьогоднішній день не може 100% забезпечити лікування певної патології. Тобто буде йти співфінансування. Частину буде фінансувати Міністерство охорони здоров'я, а частину буде фінансувати міський бюджет. Щоб ви зрозуміли, на сьогоднішній день люди витрачають значні кошти, це вимірюється десятками, сотнями тисяч гривень. І, звичайно, це не підйомні суми для будь-якої родини. Вже не кажучи, там, який достаток, бо і середній достаток також не зможе забезпечити даний вид лікування. Тому ми прийшли до такого висновку, що міська влада бере на себе цей тягар і співфінансує всі оперативні втручання, які не можуть бути покриті за рахунок видатків, які передбачені для тих цілей в інституті АМОС. Тобто держава і раніше фінансувала, в принципі, так, але от цього було недостатньо, тому що, як ви кажете, люди витрачали сотні тисяч гривень, коли потрібно було для оперативних втручань. Зараз це на себе бере Мукачевська міська рада. Скажіть, будь ласка, є вже виділена сума на перший період? На який саме? Взагалі програма передбачає 500 тисяч. Чому така сума? Ми прорахували середньостатистичні показники минулорічні, і нам здалося, що цього має достатньо. 500 тисяч на рік? Так. Але зараз ми бачимо, що потік пацієнтів значно збільшується. Вже є 200 тисяч на казначейських рахунках, які ми вже можемо перераховувати. І далі по потребі будемо збільшувати фінансування. Ми так робимо абсолютно по всіх медичних програмах. Якщо є потреба, то ми зробимо або перерозподіл коштів, або додатково виділяємо кошти. Ну, але пацієнт має мати все. Зрозуміло. Стосовно цієї програми, щось важливе, що я вас не запитала. Ми будемо говорити вже згодом, коли побачимося, напевно, про перших пацієнтів, які поїдуть туди. Стосовно інших медичних програм, які діють в місті Мукачеві, ви зазначили, що окрім цієї програми є багато інших, які саме? Знаєте, минулоріч у нас було майже 11 цільових медичних програм. Ми сіли, порадилися з фінансовим управлінням, з міським головою і вирішили, що краще зробити одну велику об'ємну програму і розподіляти кошти в межах її фінансування відповідно до заходів, які передбачені, для того, щоб краще можна було управляти. Ми ці всі програми об'єднали в єдину. Чим вона відрізняється? Цьогоріч ми вперше включили в цю програму це надання спеціалізованої та спеціалізованої медичної допомоги, тобто в закладах третього рівня. Це і обласні заклади,
університети і інститути, як ми тільки що зазначали. Звичайно, на сьогоднішній день ми десь обмежені законодавчо, і ми не можемо напряму перераховувати кошти, так як ми це робимо зараз з інститутом Амосова. І виходить так, що людина йде на лікування, наприклад, в обласний заклад. Обласний заклад також має обмежене фінансування, не може забезпечити жодного пацієнта повністю лікуванням. І знову ж починається кредити, позики і так далі. Це все час для пацієнта. Щоб спростити цю процедуру, ми ввели такий захід у програмі, по якому ми відшкодовуємо кошти за рецептами лікарів. Ми маємо можливість виписати через соціальну аптеку всі необхідні розхідні матеріали. Це ті самі стенди в кардіодиспансері, і клапани, і шунти при операціях на судинах нижніх кінцівок, і багато, і все, що необхідно, і ті ж самі ендопротези, і кришталики. Ми все виписуємо через соціальну аптеку, і вже безпосередньо ті розхідники передаються на місце лікування, де проходить лікування пацієнт, і він абсолютно безкоштовно отримує медичну допомогу. Так само і ліки. Ліками також ми розуміємо, що якщо, наприклад, сьогодні по області десь вартість одного ліжку дня на витрати на медикаменти становить 30 гривень, навіть не знаю останню цифру, можливо, найменше, то ми по місту Мукачеву маємо 170 гривень. Значить, в рази перевищує цей показник. Звичайно, за 30 гривень лікування якісне не буде. Для того, щоб зменшити витрати часу на пошуки коштів для лікування, у нас є домовленість з обласними закладами. Відповідно до консультативного висновку, ми забезпечимо всім необхідних наших пацієнтів, які перебувають на лікуванні в обласних закладах. А скільки сьогодні соціальних аптек у місті? Ну, поки що ще одна, але будемо дивитися. Справа в тому, що у нас йде зараз багато у плані реконструкції, як амбулаторії загальної практики, так і закладів другого рівня. І я так думаю, щоб було це зручно, ми наблизимо ці соціальні аптеки, їхні пункти до амбулаторії загальної практики, щоб пацієнт вийшов вже від лікаря, мав можливість тут же і отримати ліки. Ціни в соціальній аптеці, наскільки доступними є ліки? Ну, я не є фахівцем із моніторингу, але, в принципі, надбавки у нас мінімальні, до 10%. І, в принципі, це моніториться, це контролюється. І, в принципі, ціни, я б сказала, непогані. За яким механізмом відбувається знижка, отримує Мукачевець знижку на ліки? Має бути спеціальна картка, чи має бути рецепт від лікаря? Ні. Всі мешканці міста Мукачів мають можливість отримати соціальну картку мукачівця, яка дає право на пільговий проїзд в нашому громадському транспорті, дає можливість на знижки у певних покупці певних видів там товарів, і дає можливість також на знижку у соціальній аптеці. На сьогоднішній день це 3% знижка. Власники картки Мукачівця мають можливість отримати її при придбанні ліків в соціальній аптеці. Любов Іванівна, нещодавно на сесії Мукачівської міської ради було прийнято рішення про перерозподіл грошей. І з них 250 тисяч із коштів, які надійшли в бюджет, виділили на придбання слухових апаратів для мукачівців. Розкажіть, будь ласка, що це за також за програма, це фінансування з бюджету міста Мукачева, чи це в рамках якоїсь окремої програми, яка є в місті? Першочергово ми з вами розмовляли про програму фінансування оперативних втручань в інституті Моцова, куди виділили з міського бюджету 500 тисяч. А ця загальна програма, яка є унікальна, об'єднала в себе всі заходи, вона передбачає близько 14 мільйонів із міського бюджету для придбання ліків для різних пільгових категорій і також для лікування всіх видів рідкісних захворювань і в тому числі для придбання слухових апаратів для мешканців міста Мукачева, які мають проблеми із вадами слуху. Знову ж таки, минулоріч ми придбали буквально 14 апаратів, звернувся стільки мешканців для їх придбання, тому що це йшло через систему відшкодування. Знову воно, можливо, комусь не хотілося йти, можливо, хтось не міг зібрати всі документи, то зараз ми цю процедуру упростили і значно бажаючих, які хочуть отримати за медичними показами ці апарати, збільшилось. Буквально за перший квартал ми всі кошти використали, тому в межах програми ми зробили перерозподіл, додатково виділи 150 тисяч, ще загальна вартість фінансування цього заходу 250 тисяч, і це дасть можливість забезпечити поки що мешканців Мукачева слуховими апаратами. Щоб ви розуміли, обласна програма на всю область передбачає 200 тисяч, ми вже передбачили 250 тільки для мешканців міста Мукачева. Тобто це гарний відсоток буде забезпечення всіх пацієнтів, які мають вади слуху. І якщо знову ж таки не буде вистачати, ми будемо шукати можливість забезпечити всіх.
Чи йде мова про дітей? Діти забезпечуються за рахунок обласної програми на базі Мукачівської обласної дитячої лікарні. Цьогоріч ми забезпечили тільки одну дитину. Ну, вона вже була, граничний вік у неї був 17, здається, років. Ну, зараз діти у нас до 18-річного віку. Але в основному діти забезпечуються у обласній клінічній лікарні. Там додатково йде фінансування з державного бюджету, і вони отримують слухові апарати. Але цьогоріч нам вдалося виділити 700 тисяч для дитини-інваліда з вадами слуху для встановлення слухового імпланту. Зараз дитинка знаходиться на реабілітації, я думаю, що все в неї буде гаразд. Дивіться, щоб придбати от слуховий імплант для дитини, це 700 тисяч так коштує? Буває і дорожче, знову ж таки, в залежності. Напевно, не завжди є оці гроші в державі. На жаль, черга дуже велика. Багато дітей таких? Ну, по місту, здається, зараз троє діток, які потребують. Є звернення в рамках, можливо, іншої програми додаткового соціально-медичного захисту населення? Це тільки за рахунок програми додаткового соціального захисту населення мешканців міста Мукачева. Ми виділяємо такі великі суми для лікування. Тому що це йде як послуги, ми за рахунок програми це не можемо просто юридично забезпечити. Одна дитинка, знаю, цьогоріч забезпечена за рахунок державного бюджету, одна за рахунок місцевого бюджету. І, напевно, якщо буде можливість... Однозначно. Ще одна дитинка проходить до обстеження. Якщо встановлять, що є потреба, звичайно, ми будемо вишколувати кошти. 14 мільйонів на рік. На що ще підуть кошти? На які потреби? Ну, це велика група пільгових категорій. Це наші ветерани війни, це учасники антитерористичної операції, це прирівняні до них пільги наші військовослужбовці, які мають пільги в державі для цього, для безкоштовного медикаментозного забезпечення. Це дітки до 3 років. Незалежно від виду захворювання, вони також забезпечуються у нас безкоштовно. 50% отримують дітки до 6 років на пільгове медикаментозне забезпечення. Окрім того, є велика група так званих орфанних захворювань, рідкісних, які потребують дуже дороговартісного лікування. І ми, звичайно, з рецептами лікарів відшкодовуємо в рамках цієї програми. Це велика група хворих з онкологічними захворюваннями. Ці потреби ми виділили 4 мільйони з міського бюджету. І це також дороговартісне лікування. І практично мешканці міста Мукачева на сьогоднішній день забезпечені абсолютно всіма видами хіміотерапії. Так що це також є дуже добре. А ще одна велика група мешканців, які хворіють на цукровий діабет. На жаль, на сьогоднішній день держава забезпечує тільки 50% потреби пацієнтів в інсуліні. Ми перекриваємо все ренше, ми фінансуємо за рахунок міського бюджету. Дуже сподіваюся, що до кінця року трошки держава ситуацію покращить, тому що міський бюджет не може виконувати функцію держави. Те, що мала би забезпечити держава, має забезпечити держава. Але якщо так станеться, що ми залишимося на рівні фінансування, яке передбачено 1 400 000 гривень, то ми будемо за рахунок міської програми збільшувати видатки, і, звичайно, люди з інсуліном будуть мати його в повному обсязі. Ви очікуєте надходжень від держави, скажіть, будь ласка. Сподіваємось. Наскільки варто збільшити, за вашими підрахунками, фінансування з боку держави? Ну, по-перше, всі, хто працює в галузі охорони здоров'я, як нормальні господині в своїй хаті, мають навести лад. Щоб ті гроші йшли на потреби як медичних працівників, так і потреби пацієнтів. Не може бути, що на сьогоднішній день фонд заробітної плати з'їдає 90%, а то й більше. Звичайно, про розвиток медицини в такій ситуації бути не може. Ми провели оптимізацію за попередні 2 роки. На сьогоднішній день за кошти міського державного бюджету ми забезпечуємо повністю утримання закладів охорони здоров'я. Це і заробітна плата в повному обсязі, це і медикаментозне забезпечення в повному обсязі, це все кошти медичної субвенції. А міський бюджет вже забезпечує фінансування всіх медичних цільових програм. Якби збільшити відсотків так на 30-40, то ми б вже жили непогано, а якщо відсотків на 50, то практично би всі отримали таку приблизну медичну допомогу, як мешканці міста Мукачева, тобто в повному обсязі. Дякую вам за змістовні відповіді. Сподіваюся, що дійсно з боку держави фінансування і онкохворих, і інших людей, які потребують допомоги, які потребують лікування, збільшиться. На завершення кілька слів.
Ну, всіх, звичайно, турбує реформування галузі охорони здоров'я. Реформування потрібне, тому що так, як було, воно не задовольняє ні медичних працівників, ні пацієнтів. Я вважаю, що всі зміни, які в державі відбуваються, вони будуть тільки на користь як мешканцям, так і нашим медичним працівникам. Дякую вам дуже гарно. Любов Іванівна Мандзич, начальник відділу охорони здоров'я в місті Мукачеві, була гостею програми «Без коректур». Ще раз спасибі за змістовні відповіді. Сподіваємося, що нікому і ніколи не доведеться звертатися по допомогу до лікарів і особливо зіштовхуватися із складними захворюваннями. Тож бережіть себе і своїх рідних, бувайте здорові!